9 в Україні. На Інтері новини. Я Олександр Просяник. Доброго ранку. Трьох українських військових поранено на передовій минулої доби. 5 разів бойовики порушили режим припинення вогню. Ворог атакував армійців із гранатометів різних систем, великокаліберних кулеметів, автоматичної, стрілецької та снайперської зброї. Українські вояки відкривали стримувальний вогонь у відповідь. Про ситуацію неподалік Авдіївки у сюжеті Руслана Сміщука. Авдіївський напрямок, позиції біля селища Верхнеторецьке. Окопи бойовиків навпроти, їхні бруствери можна бачити крізь оптику камери. На таких дистанціях найефективніше воювати ось такими великокаліберними кулеметами. До ближайших позицій в районі 1,5 кілометра. Далі можемо давати відстіч тільки більш влучною зброєю. Та напередодні проти армійців окупанти застосували чималий спектр важкого озброєння – гармати, зенітки та бронемашини піхоти. За кілька днів тут поранено не одного армійця. Отработувала рапіра, зілушка БМП-2. І також накидували в той стороні АГСом. Проте під вогнем не тільки військові, страждають і мирні жителі. Хоча лінія зіткнення тут проходить за селом, періодично по цих вулицях та будинках місцевих жителів влучають кулі та снаряди бойовиків. У цей будинок влучив запалювальний боєприпас. Хата майже миттєво зайнялася. Згорів і частково просів дах. Тепер жити тут небезпечно. Стеля може обвалитися будь-якої миті. Жила бабуся, яка зараз травмована і знаходиться в шпиталі, бо отримала опіки. Це була або атака з безпілотника, який кинув запалювальну суміш на цивільний будинок, або це було, ми не почули, підступна черга з кулемета, який запалювальними набоями відпрацювали. Тут, у зоні бойових дій, навіть у крайніх хатах і досі живуть люди. Здебільшого ті, кому тікати нікуди. Опасно. Я прожила тут 55 років. От куди я брошу? Нікуди. Нікуди. Що я можу робити? У Надії Дмитрівни на подвір'ї запас стратегічного матеріалу, шиферу. На її дах уже прилітали снаряди, довелося лагодити. Життя пенсіонерки, як і життя воєнного Донбасу, безрадісне та розділене війною. Муж умер, так? 16-му году. Я його так не зустріла. Куди я пойду? Діти там, дочка там, дочка там. А що я? Руслан Сміщук, Вадим Ревун та Іван Шеремет. Новини, телеканал «Інтер». Президент Володимир Зеленський призначив нового начальника Генштабу ЗСУ. Замість Віктора Муженка цю посаду обійняв генерал-лейтенант Руслан Хомчак, який керував сухопутними військами та очолював операцію із взяття Іловайська. Головою адміністрації президента став Андрій Богдан, який працював в уряді за часів Януковича заступником міністра юстиції. Після Євромайдану у березні 2014-го його звільнили. Також Зеленський призначив заступників голови адміністрації президента, радників, помічників і свого представника у Верховній Раді Руслана Стефанчука. Позачергові вибори до парламенту призначено на 21 липня 2019-го. Про це йдеться в указі президента Зеленського. Його він підписав після зустрічі із керівництвом Верховної Ради та парламентських фракцій. Сьогодні о 12-й відбудеться позачергове засідання під куполом, щоб внести зміни до виборчого законодавства. За попередньою інформацією, голосуватимуть за зниження прохідного бар'єру до 3% і скасування мажоритарки. Всі партії, всі фракції парламенту задекларували бажання йти на вибори. Ми вважаємо, що це буде дуже важливий крок для оновлення парламенту і для заведення в парламент нових прогресивних молодих облич, які мають бажання і можливість працювати на Україну, на її майбутнє. Міжнародний валютний фонд оцінить реформи, які Україна зобов'язалася запровадити в рамках співпраці з фондом, щоб вирішити долю наступного траншу. Представники МВФ напередодні прибули до Києва і вже зустрілися з прем'єр-міністром Володимиром Гройсманом. Усього місія працюватиме в Україні 2 тижні. Потім мають ухвалити рішення, чи одержить Україна наступний транш – 1 300 000 000 000 доларів. В Україні оголосили штормове попередження. У більшості областей грози, шквальний вітер і град. На Прикарпатті підтопило майже 3,5 тисячі обість. Десятки людей евакуювали. Зі школи-інтернату у Солотвиному вивезли дітей. Більше про ситуацію Жанна Дучак.
Селяни розповідають, напередодні ввечері пішов дощ, але не сильний, тож біди не чекали. Бурхливий потік ринув із сусідніх сіл, і місцева річка Луковець вмить вийшла з берегів. Обійстя пані Мирослави все в воді. Люди вибиралися з хати вплав через вікна. Кузіть береги, йшла шнур, та й виньку прив'язують, та так через то тепер вікна повибивали, та й так через стару хату, та так переплили. Та одного воно тримало і так плили. Вода піднялася на кілька метрів. Тим, хто не міг вибратися з дому сам, допомагали рятувальники. Загалом в селі підтопило понад півсотні господарств. Знищені майже всі переправи, городина. Домашні тварини загинули. Що можемо? Сьогодні ми розбилися, депутати, на 4 групи. Ходимо спочатку по цих всіх, щоб ні одну людину, ні одне подвір'я не залишити. Усе фіксуємо. Ну, будемо просити владу, щоб, я думаю, що таке якесь мусить бути допомога. Найкритичніша ситуація в 6 районах, півсотні сіл у воді. Бурхливі потоки розмили дороги та зруйнували мости. Внаслідок руйнування газопроводу середнього тиску припинено газопостачання 2 населених пунктів. Спостерігається відключення електропостачання ряду населених пунктів. У місті Калуш потужний потік води зніс у річку пенсіонера, коли той розчищав канаву. Тіло чоловіка водолази шукали більше, ніж добу. За прогнозами синоптиків, дощі можуть затриматися в області ще на 2 тижні. Жанна Дучак, знову Автонас, новини, телеканал Інтер, Івано-Франківська область. У Чернівцях місцеві жителі напередодні перекрили об'їзну вулицю. Кажуть, її не ремонтували десятиліттями, хоча саме ця дорога сполучає кілька районів міста. Чи почули людей, наші журналісти розкажуть. Запчастини, гвинти і гальмівні диски. Таку інсталяцію посеред дороги встановили чернівчани, які мешкають на вулиці Хотинській. Допекло і досить серйозно. Транспорт ламається. Особисто у мене за рік я поміняв 3-й комплект опорних подушок, хоча ця запчастина не повинна так швидко виходити з ладу. Дорогу перекрили від самого ранку. Люди кажуть, їздити цією вулицею вже просто неможливо, а саме вона сполучає різні райони міста. Підтримують протестувальників і водії громадського транспорту. Те, що вони закрили 3 ями, 20 лишили, а ці всі трещини через 2 неділі знову ями по коліна. Обурені автомобілісти ходять зеброю. Поліція скеровує транспорт в об'їзд. До активістів приїхали чиновники. За минулий рік 450 протоколів складено, це патрульною поліцією. І вже в цьому до 200 протоколів щодо стану вулиці Хотинської, в тому числі, і усунення тих недоліків. У службі автодоріг підтверджують, 5-кілометрову вулицю не ремонтували ще з радянських часів. Утім, лагодити мають не вони, а міська влада. Бо Хотинська, хоч і вважається міжнародною, однак перебуває на балансі міста. Ця дорога не знаходиться на балансі служби автомобільних доріг. Я не маю права фінансувати ці ремонтні роботи цих доріг. Комунальники підрахували, що відновити дорогу потрібно майже 200 мільйонів гривень, а таких грошей у бюджеті немає. В цьому році у нас на капітальний ремонт доріг втричі виділено коштів в бюджеті, ніж попередні роки, а це 144 мільйони. Тобто це фактично весь бюджет, який передбачений капітальний ремонт доріг, потрібно спрямувати тільки на одну вулицю. У департаменті пообіцяли знайти кошти буде на проектно-кошторисну документацію. Ще 3 мільйони гривень готова виділити обласна адміністрація. За них планують підлатати вулицю. Та активісти проти ямкового ремонту і вимагають просити гроші в столиці. Це чиновникам дали рівно місяць. Ольга Паламарюк, Ігор Ріга, новини, телеканал Інтер, Чернівці. Із цирку на волю на Житомирщині рятують бурих червонокнижних ведмедів. У притулку клишоногі проходять курс реабілітації під наглядом ветеринарів. Скількох вдалося врятувати, знає Іван Іліна. Юля, Михасик, Любця та синок. Донедавна всі вони виконували трюки на циркових аренах. Нині ж, завдяки зоозахисникам, вільних від світлософітів та публіки чотирилапих повертають до колись звичного для них життя. Це як діти маленькі, вони постійно чимось тебе дивують. Навіть синок, він 4 рази питався викупати собі берлогу, щоб лягти на зиму спати. От Юля взагалі в нас, вона, мабуть, не бачила взагалі, вона прожила 10 років в клітці метр на метр. Вона, рік спала просто спиньком у воді. У кожного мешканця тут непросте минуле. Одних змушували ходити по розжареній поверхні, інших тримали в тісних клітках. Тож всі вони потрапили сюди з психологічними травмами.
Після цирків вони дуже замкнуті, дуже налякані. Ми їх привозимо, селимо в карантинні бокси. І через деякий час ми їх випускаємо. Вони не хотіли виходити з боксів. В цирках їх примушують виконувати трюки. Їх на арені цього не видно, але за лаштунками їх і б'ють, і морять голодом, тому щоб вони на арені могли виступати. Також їх ставлять на розжарену поверхню, щоб вони могли щоб не танцювали. Наразі у ведмежому притулку живе четверо клишоногих. Колишніх артистів розмістили в просторих вольєрах. Тут і озера, і берлоги, і навіть іграшки. Окрім доглядачів, чотирилапих регулярно оглядають і ветеринари. Ми надаємо умови максимально. Ми стараємося надати умови максимально наближені до дикої природи. Зараз нас приїжджали ветеринари, їм зробили ветогляд, полікували зуби, пройшли курс. Їх була, ну, в кожного своя історія. В одних ведмедів сустави больні, в інших печінка посажена. В нас була ведмедиця сліпа. Живе притулок коштом благодійників. Кількох мешканців, які пройшли тут курс реабілітації, передали до інших із більшими територіями. Адже жити в дикій природі самостійно, за словами фахівців, ці ведмеді більше не зможуть. Надто звикли до людей. Іван Неліна, Максим Чеблін, новини, телеканал Інтер. На Миколаївщині 4 доби горіло сміттєзвалище. Їдкий дим і нестерпний сморід було чути за десятки кілометрів від полігону. Яка причина пожежі та чому так довго не вдавалося її погасити, з'ясовували наші кореспонденти. Ще в неділю спалахнула суха трава поблизу полігону під Вознесенськом. Невдовзі вогонь дістався і до сміттєзвалища. Рятувальники його загасили, але вже пізно вночі місцеві жителі повідомили про нові осередки займання. За добу пожежа охопила 4 гектари. У ДСНС стверджують, територія велика, а працювати на ній складно. У горах сміття, які іноді сягають 6 метрів заввишки, самозаймистий метан, його відразу помітити неможливо. Осередки пожежі можуть знаходитися під сміттям на значній глибині, необхідно проводити розчищення з метою діставання та локалізації і ліквідації даних осередків. Важкої техніки, яка б змогла перегортати сміття на великій території та засипати займання, полігон немає. Відсутні навіть лопати, відра та вода. У ДСНС є чимало інших зауважень до керівництва підприємства. Територію не обгородили, регламенту захоронення відходів не дотримуються. Пожежі тут траплялися і раніше, тільки от висновків ніхто не зробив. Я вважаю, що це проблема не комунального підприємства, це проблема, будемо казати, всієї України. Сміттєзвалище функціонує понад 60 років. Щороку тут захоронюють близько 20 тисяч тонн сміття. На сьогодні полігон уже майже вичерпав свій ресурс. Міський голова Вознесенська Віталій Луков каже, створити новий маленькому містечку не по кишені. Це має бути бізнес, який звільнений від податків, від більшості податків. Це йому має бути вигідно. І тоді бізнес прийде і буде цю справу робити, так як це відбувається в країнах Західної Європи. Це все дуже просто, але це все хтось повинен виписати. От ми зараз надіємося, що депутати, Кабмін, той, хто прийшов до влади, зберуться воєдино і напишуть там чіткі правила гри. За сортування сміття на полігоні відповідає місцеве приватне підприємство. Його ж співробітники і наглядають за територією полігону. Але звичайних охоронців недостатньо. Цю пожежу надзвичайникам вже вдалося приборкати. А от хто винен, має встановити службове розслідування. Марина Михайловська, Олексій Уманський. Новини, телеканал Інтер, Миколаївська область. Потужні повені вирують в американському штаті Оклахома. Їх спричинили рясні дощі. Від негоди потерпають 4 мільйони людей. Під водою опинилися сотні будинків. Людей із затоплених осель вивозять рятувальники. Синоптики прогнозують можливий паводок через зливи ще й у Техасі, Луїзіані та Алабамі. А також застерігають про ризик утворення торнадо. На північ від Оклахоми інше лихо. Штат Колорадо замило снігом. Подекуди насипало до 20 сантиметрів. Хуртовина ускладнила рух транспорту. Деякі водії залишали свої автівки просто на дорозі, бо не могли проїхати далі. Прибирає замети снігоочисна техніка. У гірських районах кілька десятків осель зосталися без світла. Востаннє травневий снігопад у Колорадо зафіксували 1975 року.
Потужні зливи з градом затопили болгарську Варну. Раптові рясні дощі перетворили вулиці курортного міста на брудні річки. Подекуди вода накривала капоти машин. Повідомлень про потерпілих та руйнування не надходило, але ситуація налякала містян. 5 років тому, у червні, раптова повінь наробила чимало лиха у Варні. Жертвами потопу тоді стали 12 людей. Тереза Мей оприлюднила нові компромісні пропозиції, які внесуть в угоду про Брекзит. Зокрема, додадуть гарантії щодо захисту прав британських працівників. Також у документі пропишуть зобов'язання для уряду вирішити ірландське питання і не змінювати екологічну політику. На розгляд парламенту оновлений варіант угоди винесуть у червні. Нагадаю, раніше британські парламентарі тричі відхиляли умови Брекзиту, запропоновані прем'єркою. Я вже багато разів висловлювала свою позицію. Ми повинні діяти відповідно до результатів першого референдуму, а не влаштовувати ще один. Але я визнаю щире прагнення багатьох членів Палати громад провести повторне волевиявлення. Тому уряд внесе до угоди про вихід з ЄС положення про необхідність голосування з приводу повторного референдуму. Воно має відбутися до ратифікації нової угоди. У Канаді корабель без екіпажу вперше спорядять у подорож через Атлантичний океан. Точну дату відправлення ще не обрали. Подорож триватиме 35 днів із зупинкою для дослідження океанічного дна. Усе під дистанційним управлінням капітана. Він перебуватиме в Британії. Власники судна запевняють, так доправляти вантажі значно дешевше і безпечніше. Сеанс медитації на даху хмарочоса. Жителі Лондона релаксували на останньому поверсі вежі Мері Екс, що називають огірком місцеві. Це один із символів британської столиці. З верхівки небосягу відкривається чудовий краєвид серця Лондона. Тож учасники могли спостерігати за метушнею знизу і розслаблятися. Чимало з них, кажуть, за допомогою духовних вправ побороли безсоння, депресію і стрес. Сеанс присвятили Міжнародному дню медитації. Будинок догори дригом з'явився в англійському містечку Брайтон. Тамтешні жителі навчилися ходити по стелі і вже змагаються у креативі. Що з цього вийшло, дізнаємося від Анни Філь. На набережній Брайтона можна відчути життя навпаки. Це наче паралельний всесвіт. Дах – це підлога, а щоб спуститися у підвал, треба піднятися вгору. Ми хотіли, щоб будинок якомога більше нагадував справжній, а фото викликало відчуття, ніби ви зайшли до когось у гості. Насправді меблі та предмети інтер'єру примонтовані до стелі. Усе заради креативних світлин. Ми зробимо безліч божевільних фотографій і викладемо їх у соцмережі. Можна взяти дитину на плечі так, щоб вона дотягнулася до меблів. Це має бути весело. Відвідувачі себе у творчості не обмежують. За перші дні після відкриття на сторінці атракціону у Фейсбуці десятки чудернацьких фотографій. За найкращі знімки власники обіцяють призи. Приходити закликають усією родиною. Схожі будинки вже встановили в 3 інших британських містах. Та місцеві запевняють, Брайтон – найкраща локація. Така інсталяція якраз у стилі Брайтона. Ми тут трохи не такі, як усі. Власники будинку планують прикрашати перевернуту оселю на свята і згодом додавати нові меблі та деталі. Щоб пройтися стелею, в такому будинку доведеться викласти щонайменше 4 фунти, а це трохи більш, ніж 130 гривень. Анна Філь, новини, телеканал «Інтер». Як розвиватимуться події, дізнаєтеся вже у випуску опівдні. А в мене поки що все. Гарного вам дня і до зустрічі завтра зранку.